У 21 столітті традиційні книги все частіше заміняють гаджетами та комп'ютерами. Проте читати все ще модно, навіть більше. Доведено, що це заняття інтелектуально розвиває людину, збагачує уяву та словниковий набір. Найбільшою такою родзинкою нашої бібліотеки, що є таким великим заходом, це є літературний сакурафест, який проходить кожного року в період цвітіння сакур. Тому що в місті Мукачеві сакури – це є такою візитівкою, коли до нас приходить чимала кількість туристів. І ми вирішили так само в бібліотеці облаштувати для таких поціновувачів мистецтва, літератури, поезії, свято душі під назвою «Цвітіння сакур, натхнення мить». І тоді до нас з'їжджаються літератори з усієї України. Наше місто Мукачево – це багатонаціональний край, цікавий, багатонаціональний. І цікаво тим, що різними мовами звучить поезія, люди діляться своїми якимись літературними здобутками. Також тут приходять різні і видавці, і письменники, наші читачі. В цьому місці можна знайти тисячі літературних творів різного жанру, змісту та стилю. Бібліотеки в 21 столітті продовжують функціонувати та радувати читачів не тільки різноманіттям книг, але й рідкісними виданнями, які містять маловідомі історичні відомості. В читальній залі дуже велика кількість знаходиться галузевої літератури, дуже багато цікавих словників, енциклопедій, наукова література, де студенти, науковці, читачі мають можливість працювати з цією літературою, хтось пише якісь наукові роботи, якісь завдання. Студенти часто звертаються і працюють з такою літературою. Хочу зазначити, що останнім часом, уже повторюся вкотре, ми маємо надходження з Українського інституту книги. Заклад приваблює і туристів. А наша бібліотека є таким просвітницьким центром в нашому місті. Тому що дуже часто буває так, що коли до нас приходить чимала кількість не лише наших читачів, але дуже багато до нас приходить і заходить до нашої бібліотеки чимала кількість туристів, то вони з цікавістю знайомляться з нашими літературними книжками, доробками. Особливою такою популярністю у нас користується книжка «Баранія. Старовинні листівки нашого міста», де можна знайти будь-які такі красиві світлини, де зображено наше місто, старі листівки, старі фотографії, відомості, дані про будівлі, там і роки написані. Дуже цікава книга. Іноземці приходять сюди, щоб більше дізнатися про історію своїх предків. Літом у нас були туристи з Ізраїлю, і були з ними їхні друзі-поляки. Вони шукали тут свої цікаві історичні дані про свою родину, про дідусів, про бабусь. І так само дуже їм була в нагоді наша книжка, ось ця «Баранія. Старовинні листівки нашого міста», де вони пофотографували і знайшли для себе дуже багато цікавого. У нас є дуже багато книг по історії Закарпаття, по історії Мукачева, різні періоди ці історичні, дуже багато різних книг, дуже багато книг по мистецтву, по релігії. Наша бібліотека є доволі великою, доволі старою, так. Завжди сюди приходили навіть з друзями поцікавитись чимось новим. Тут дуже великий обсяг літератури, різних напрямків. Це доволі зручно, що тобі не треба кожен раз щось десь шукати, купувати і так далі. Підвідую здебільшого для того, щоб щось нове дізнатись, може подивитися щось про якогось нового автора, вичитати щось цікаве, потім придбати собі книгу, чи так само взяти тут в бібліотеці. Чи, можливо, просто знайти якусь інформацію, бо це набагато краще і зручніше, особисто для мене, коли перед тобою є фізична книга. І ти можеш просто взяти, вичитати, виписати щось для себе. Варто сподіватися, що культура книгарства ніколи не застаріє, адже саме книги є вічними носіями важливої інформації, маловідомих фактів та історичних відомостей.